24 грудня відбулася ще не найважливіша сесія депутатів Славутицької міської ради, що має безпосередній вплив на долю міста на наступний рік. Саме на другому пленарному засіданні восьмої сесії вирішували долю головного кошторису на наступний рік. На початку засідання внесли зміни та ухвалили порядок денний. За ініціативи депутата Сергія Чеснокова розгляд питання щодо бюджету 2022 року перенесли на початок порядку денного. У вступній промові Юрій Фомічев привітав всіх енергетиків з професійним святом, зазначивши, що роль енергетичної галузі – вкрай важливе питання, тож побажав стабільності державі в енергетичному середовищі. Декілька слів приділив епідеміологічній ситуації, акцентувавши увагу на тому, що остання хвиля захворювань збільшила кількість хворих в місті. А відтак, незважаючи на позитивну динаміку і спад, пильності не слід втрачати. Тож закликав дотримуватися протиепідемічних заходів, у тому числі і в період новорічних свят. А завершив промову головуючи привітанням з прийдешнім католицьким Різдвом. Депутат Корнійчик у своїй заяві попросив свого колегу депутата Владислава Арєф'єва, який є директором АТАС, прокоментувати, чи відновлять вони перевезення пасажирів до столиці, оскільки попереду новорічні свята, у які багато жителів виїздять з міста. Чому ми зупинилися? Зупинилися по причині недостатньої кількості пасажирів. Це дуже важка ситуація у нашому місті склалася, тому що карантинні обмеження в першу чергу створили цей дефіцит. Також ні для кого не є тайною, що є така структура, як Блаблакар. Це коли мешканці кудись їдуть, дають оголошення, підбирають пасажирів. Це суттєво вплинуло на об'єм, який ми перевозили. Для розуміння цієї ситуації можу вам навести цифри. Десь до першого карантину, до першого локдауну ми перевозили до Києва на тиждень 600-700 пасажирів. Після локдауну ця цифра зупинилася на 200. На тиждень. Це два відправлення щоденно. Зараз є перевізник, котрий почав у п'ятницю та неділю відправлятися від Союзу на Київ по ціні 200 гривень за квиток. У нього на зараз 10-12 пасажирів на цілий круг. Тобто як відбити паливо, зарплату водію, не кажучи вже про амортизацію, податки та утримання всього персоналу, ну це неможливо. Тому було прийнято рішення зупинитися, тому неможливо працювати, не опрацьовувати борги. Що казати про свята, в нас є плани перед святами запуститися і здійснити декілька рейсів. Але після, мабуть, там 6-7 січня ми також, скоріш за все, зупинимося. Серед інших заяв – прохання депутата Борисова до міського голови надати доручення відповідним органам щодо стану та обслуговування в зимовий період дороги Славутич-Чернігів. Заява від депутата Сергія Чеснокова з проханням перевірити законність роботи регламентної комісії. А також заява від фракції «Європейська солідарність», озвучена депутатом Маєю Руденко, яка стосується політичних переслідувань опозиції та Петра Порошенка. Володимир Волков у своїй заяві наголосив, що робота тимчасової контрольної комісії з питань медицини саботується з боку головного лікаря. Проблему питань медицини в своїй іншій заяві порушив і депутат Володимир Борисов, що закликав підтримати медичний персонал, який наразі йде шляхом укладання колективного договору, а також максимально підтримати медичних працівників фінансово на наступний рік в рамках можливостей бюджету. Начальниця фінансового управління Галина Зайченко коротко розповіла про зміни до бюджету 2021 року. Нам виділило 66,6 мільйони гривень субвенцію на різницю в тарифів. А ці кошти будуть надходити до спеціального фонду міського бюджету. Уже на сьогодні підписана угода з ЖКХ на 61 мільйон і 5 мільйонів десь водоканалу угода. То чекаємо вже коштів. Що ж стосується бюджету на наступний рік, за словами Галини Зайченко, ситуація складна. І це зумовлено різким зростанням тарифів. У нас суттєво збільшилася потреба на енергоносії. Якщо в 2021-му в цілому це без обмежень було 34,1 мільйони гривень, то на 2022 нам необхідно 77,5 мільйонів гривень.
А щодо у нас 11,5 місців забезпечений фонд заробітної плати, і особлива у нас проблема – це освітня субвенція. У нас там незабезпеченість десь порядка 6,7 мільйони гривень. Тобто, єдине приємне, у нас на 3 мільйони зменшене вилучення до державного бюджету, і на 1,7 мільйони гривень збільшений обсяг субвенції на ліки для постраждалих від Чорнобильської катастрофи. А що ще у нас? Та, в принципі, ну, бюджет дуже да, тому що у нас 76% в бюджеті передбачено на захищені статті. Тобто, в першу чергу, це зарплата. 3 місяці у нас тепло, і буде виникне у нас до кінця року проблема з електроенергією, тому що при час формування бюджетних запитів вартість електроенергії була 4,4, десь в середньому, так, 4, біля 4 гривень. А зараз пропозиції по закупівлях уже 6 гривень. Тобто жорстка економія і ефективне цільове використання коштів. Все це буде стосуватись наших виконавців кошторисів, виконавців бюджету. Ну, якщо є запитання, то будь ласка. За ініціативи міського голови напередодні другого засідання 8-ї сесії всі депутати були запрошені на круглий стіл для обговорення планів до бюджету 2022 року. Кожен з них мав змогу висловити свої побажання, а потім колегіально внести чи відхилити дані пропозиції. За словами голови бюджетної комісії, всі присутні на обговоренні депутати плідно попрацювали та дійшли згоди. Результат – оптимальний проєкт рішення бюджету 2022 року, представлений на даному засіданні. Внести 11 поправок до головного кошторису запропонували 4 депутати. Зокрема, Михайлом Шинкаренко було запропоновано включити до бюджету на наступний рік виділення коштів у розмірі 1,2 мільйони гривень на 2 амбулаторії та 4 мільйони на облаштування індивідуальних теплопунктів, а також 2,8 мільйона на встановлення лічильників обліку води для комунальних підприємств управління житлово-комунальним господарством та водоканал. Депутат Сергій Чесноков запропонував включити витрати у розмірі 600 тисяч гривень на встановлення пам'ятного знаку героям АТО та 400 тисяч на придбання житла для учасника антитерористичної операції, а також 2,1 мільйони гривень на облаштування полігону. Депутат Віктор Кривопиша виніс на розгляд депутатів поправки, які стосувалися виділення коштів з міського бюджету у розмірі 8 мільйонів гривень на облаштування штучним покриттям футбольного полю на центральному стадіоні та 3 мільйони гривень на асфальтове покриття для котеджних забудов Добринського та Чернігівського кварталів. Депутатом Юрієм Юрченко було озвучено пропозиції включити в бюджет фінансування ремонту ліфтів шляхом виділення кожні 5 років по 1,5 мільйони гривень та ще 1,5 мільйони виділити на прибудинкові території. Всі поправки не отримали більшої частини голосів, а отже кожна з них не пройшла. Ми справді провели непогану роботу обговорення бюджету. Справді непогано. І ми знаємо всі, що бюджет – це динамічний документ, дуже динамічний. Він має як динаміку з боку доходів, те, про що я казав, залучення коштів різних джерел, так і динаміку з боку видатків. Тому що якщо в нас виникне потреба з метою залучення додаткових коштів, те, що згадував Михайло Борисович, до речі, з обласних програм, там свої є процеси в обласній раді, з державних програм, на співфінансування, і це буде абсолютно в рамках і стратегії нашої, і пріоритетів, то ми будемо цей перерозподіл все одно робити. І це буде той період, коли нам буде дозволяти законодавство. Так, Галина Вікторівна? Ми врахували безліч пропозицій депутатів, ну просто безліч цього разу. І практично, мені здається, всі депутати могли дати пропозиції і частково вони були враховані. Тому я вас дуже прошу підтримати бюджет 2022, який би він складним не був, а він справді складний. Він справді складний. Щоб ми могли починати працювати і в процесі нашої роботи його змінювати, доповнювати і коригувати. Що ж стосується самого проєкту рішення бюджету на 2022 рік, його було прийнято більшістю голосів, хоча й не одноголосно.